Окупанти не хочуть достроково звільняти українського патріота Володимира Балуха. Чергове засідання, на якому мало розглядатися питання про умовно дострокове звільнення, сьогодні так і не відбулося. Причина суто процедурна. Вчасно не повідомили про призначене засідання самого Володимира Балуха. Наступне засідання призначили за 2 тижні на 25 січня. Захисники кажуть, що зараз існують великі шанси звільнити Балуха достроково. Сторона защиты базируется на том законодательстве, которое сейчас нам де-факто действует. Согласно него, основания юридические, основания есть для условно-досрочного. Какой судья примет решение, это уже другой вопрос. Конечно, мы поставимся, учитывая фигуру Балуха, политически мотивированного преследования, что может быть и иное решение, но, конечно, и Владимир, и все родственники надеются все-таки, что будет принято правильное решение. Українського активіста окупаційний Кримський суд, нагадаю, засудив за надуманими звинуваченнями до 4 років 11 місяців ув'язнення та штрафу у 10 тисяч рублів. Переслідувати його почали після того, як він відмовився зняти зі свого будинку український прапор. Затримали Володимира Балуха у грудні 2016-го. Зараз він перебуває в колонії окупованої Керчі.